журналісти телеканалу «Віта» – це одна велика дружня родина. Вінничани щодня бачать їх на своїх телеекранах. Однак є безліч історій та відеоматеріалів, що залишаються поза кадром. Коли ми знімали в пожежній частині нагородження рятувальників, і хлопцям, зазвичай ж чоловіки у нас рятувальники, їм дарували подяку і гвоздику. І, власне, я брала інтерв'ю одного з рятувальників, і він цю гвоздику вирішив кудись її втулити, і мені впарив її. Побачили його колеги і почали зносити мені ці гвоздики, і таке відчуття було, наче до пам'ятника. Мені несуть їх, я вже стою з цим охапком квітів. І, слава Богу, я побачила дівчинку в погонах, рятувальницю, я їй все це віддала. І все, претензій до мене ніяких від чоловіка не було. Мене відправили до муніципального притулку, і мені треба було якось козу говорити, щоб вона мекнула. А в неї не вийшло, вона постійно тікала від нас. Ну і мені прийшлося її взяти за рогав і підвести до камери, щоб просто вона поглянула в ту камеру. Втім, інколи невдача приходить і звідти, звідки не чекаєш. Як от було з Іриною Корж, яка знімала сюжет про актора Вінницького драмтеатру. Коли Артур мені представлявся, ну я тоді тільки лишень прийшла на телебачення працювати, він говорив російською мовою, і він так якось дуже сказав своє прізвище, ім'я, якось складно в купці. Оцей харизматичний молодий актор представився мені Константінов Артур. Константінов Артур, і я його так і підписала. Костянтин Овертур. А він Артур Костянтинов. Час від часу курйози трапляються не лише з телевізійниками, але й з журналістами, які працюють на радіо. Я цих двох не знаю, але буду теж така. Найнеочікуваніше не тільки для мене, а найголовніше для гостя було те, що у нас вимкнули світло. І мене переслідує раз на 3 роки, регулярно вимикається світло в ефірі. У мене декілька разів таке було на телебаченні, і, в принципі, ця сама карма мене переслідує і на радіо. В команді ж «Світанку» панує своя окрема атмосфера. За роки існування шоу, як в ефірах, так і під час зйомок сюжетів, траплялося чимало цікавого. Найяскравіше це було, коли ми вели з Сашком Буйцуном ефір. Це вже був наш останній ефір в сезоні. І наприкінці вже ефіру, практично, коли ми вже прощалися з глядачами, я хотіла засунути руки в карман і зрозуміла, що я одягнула штани на виворіт і так провела весь ефір. Наші предки у різноманітні. Зрозуміла. Що? Я штани неправильно одягнула. Мені кармани ось тут. А із Богданою Ляськівською у нас за час спільної роботи тих кумедних історій хоч греблю гати. Смішні були курйозні ситуації під час того, як ми перед запуском нового формату «Світанку», нового інформаційного шоу, робили пілотний запис після довгої відпустки. І дійсно було трішечки кілька фейлів, коли ти чекаєш перед тим, як підготуватись запустити цей ефір, і ще щось поправляєш, а тебе це вже починають писати. Вітаємо вас, дорогі друзі! Ще раз, Татік! Коли хочеш, щоб картинка була гарна, доводиться знімати по декілька дублів. Втім, є те, що можна зробити лише з єдиного. На одній зі зйомок я з дівчатами, здається, була рубрика про контемп танці. Викликала мене одна з спортсменок, з танцівниць на батл. Я так захопився батлом, що в мене порвались штані в найпікантнішому місці, причому від А до Я. І такий момент був, що я його вирішив не вирізати. Згадуючи про веселі та смішні епізоди довоєнного часу, нині кожен з усією серйозністю сумлінно виконує свою роботу. Але при цьому щиро вірить, попереду буде ще безліч
приводів для радості. В перші дні війни насправді було дуже лячно і страшно. Зокрема, я знімала відео в себе вдома, тому що отримала таке завдання від головного редактора. Треба було розповісти, яка обстановка, як себе поводять люди. Всі ми дуже в такому тривожному, незрозумілому становищі, але все ж віримо в те, що Збройні Сили України переможуть. І після цього відео реально до мене прийшли сусіди і почали питати, де ти малюєш мітки, і звинуватили мене в тому, що я диверсантка. І зараз це смішно звучить, тому що всі, хто мене знають, впевнені, що це не так. Але попри всі складнощі, кожен із нас готовий і надалі самовіддано працювати заради рідної України. Дорогі колеги, журналісти, щиро вітаємо вас із професійним святом. Бажаємо побільше позитивних новин, безпечної роботи і щоб ніякі неочікувані обставини не ставали їй на перепоні. Айомайо. Бережіть себе і будьте здоровими! Стекла бачили, скільки було до пляшок цих? В парку поміж дерев біля річки Дьохтянець, де б війничани могли відпочивати, на жаль, немає і клаптику чистоти. Свій слід тут залишили недобросовісні гості природи. Всі непотрібні речі, які є в гаражах, в людей при річках, там, вони все виносять до річок. Треба штрафувати. Тож ті, кому хочеться жити в чистому місті, зібралися на прибирання та заходилися приводити до ладу берег річки. Найменшому учаснику толоки Денису ще навіть не виповнилось 4 рочки. Та він разом з братом та мамою вправно збирає сміття. Щоб не було брудно. Юні любителі природи сприймають прибирання за розвагу, бо в команді працювати легше, ніж поодинці. Відбираємо. А потім що? Складаємо пакет. Понад півсотні активістів назбирали не один сміттєвий пакет. Кажуть, натрапляли сьогодні і на те, що може завдати серйозної шкоди людям. Морально дивитися на це все трохи не дуже приємно, тому що мало того, що сміття, а просто тільки що занесла шприц використаний, на старий, скоріш за все. Тобто ти дивишся, ти розумієш, що за цим шприцом стоїть. Окрім стандартного набору сміття, побачили і неочікувані сміттєві трофеї. І серед купи сміття помічаємо дуже дивні знахідки, як ось цей матрас. Він вже набрався водою, і аби дістати його з води, волонтерам довелось докласти чимало сил. Проект розчистки території малих річок Вінниці Інститут розвитку міст розпочав ще минулого року. І вже збилися з ліку, скільки разів виходили на прибирання. І щоразу виносили близько півсотні величезних пакетів з непотребом. В першу чергу ми вибрали цю річку, річку Дьохінець, як такий ключовий проект, на якому ми намагаємося, по-перше, відродити потенціал малих річок, по-друге, показати, як багато проблем і як населенню потрібно покращувати ставлення до цих територій. Робота тут не зупинялася ні на мить, а активісти з гарним настроєм провели час, адже долучалися до доброї та корисної справи. Раді прибрати завжди і хочемо, щоб завжди в нашому місті було чисто, охайно. Усі, хто прийшов сюди, переконані, сьогодні необхідно робити все, аби у майбутньому мати чисті водойми та насолоджуватись природою без поліетилену, пластику та об'їдків. Житиме і працюватиме поряд з людьми. На Вінниччині розпочала роботу 44-та поліцейська станція проекту «Поліцейський офіцер громади». Її відкрили в селі Кожухів Хмельницької територіальної громади. Правоохоронець, який проживатиме тут, буде на зв'язку цілодобово та обслуговуватиме 12 населених пунктів. Нещодавно закінчив 4-місячні курси в Харкові за новітньою американською технологією. А щоб швидко прибувати на місце виклику, копу купили новенький автомобіль. Це такий новий розвиток співпраці громади та поліції. І головна ідея цього проєкту – це я тут. Що це означає? По-перше, ваш поліцейський офіцер громади буде постійно мешкати і працювати разом з вами на вашій території. Він буде постійно знаходитись на зоні обслуговування. Його нікуди не будуть забирати. Він буде займатися тільки вашими заявами, повідомленнями, надавати вам будь-яку допомогу, якій ви
буде мати надійність. Вінницькі військові встигають і ворожий наступ відбивати, і екзамени успішно здавати. Студент політеху захистив дипломну роботу, знаходячись в зоні активних бойових дій на самій лінії фронту. Хлопець виступив перед членами комісії онлайн. Не дивлячись на усі труднощі, захист пройшов за усіма правилами. Жодних поступок для захисника не було. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив його викладач Михайло Ганчук. Зважаючи на всі обставини, у мене була спокуса поставити автоматом. Зараз цей вислів сприймається по-іншому. Студент отримав заслужену четвірку. Вінниця увійшла до п'ятірки найпопулярніших міст України для складання національного мультимедійного тесту. У місті на нього зареєструвалося більше 5 тисяч абітурієнтів. Відповідний рейтинг опублікував міністр освіти та науки. Загалом подали заявки на тестування 200 тисяч учасників, з них 21 тисяча за кордоном. Остаточно визначитися з вибором міста, країни, а також за потреби змінити населений пункт можна на другому етапі, що розпочнеться 21 червня та триватиме до 7 липня. Після цього з'явиться можливість завантажити запрошення перепустку. У ній буде зазначено дату, час і місце проходження основної сесії. Ватикан випустив срібну монету, присвячену Україні. Весь прибуток від продажу планують направити на допомогу нашій державі. Як написав на своїй фейсбук-сторінці посол України у Ватикані Андрій Юраш, це не просто символ, це справжній жест на підтримку України. На сотий день вторгнення Росії в Україну Ватиканський офіс філателії та нумізматики випустив спеціальну срібну монету. Вартість 1,50 євро. Замовити її можна в інтернеті. Кумедні вушка, величезні добрі очі, мокрий ніс, а замість задніх лапок – те, що від них залишилось після аварії. Муцик покалічився під колесами автомобіля. Від страждань його врятувала вінничанка Анастасія. Він вже вмирав, в нього було повністю перемеляні задні лапи, він гнив заживо. Руденького хвостаня зооволонтерці віддали його господарі. Жінка каже, вони просто не змогли самотужки допомогти своєму улюбленцю. Вони вже вирішили усипити його, нічого не робили, тобто хоча б там лівоміколю помазати. Нічого не робили, це я взнала, і тоді я сказала, що давайте везіть. Світлана, ще одна волонтер, машиною допомогла, забрала, відвезла в лікарню. В лікарні не захотіли брати зразу, і прийшлось мені його забирати зразу до себе. Я 2 неділі його капала. Залишки потрощених кінцівок ампутували. Так песик із особливими потребами став найменшим членом вуселапої команди приватного притулку для тварин. У мене дуже багато тварин, 70 тварин тільки вдома і більше 30 на перетримках. Йому потрібен догляд просто. І потрібно вже колясочку, хороша людина нам подарила. Тобто йому потрібно навчитися. Добрий грайливий ватажок бригади котів цілий рік мешкає в будинку зооволонтерки. Про дволапе диво із Фейсбуку дізналась і його майбутня господарка. Постом мені не дав більше спати. Я каждый день вспоминала про него и думала. Любов с первого взгляда. Увидела, полюбила, приехала. Досвід догляду за собаками-спинальниками жінка має. Її стареньку улюбленицю паралізувало на 11-му році життя. Задні лапки не працювали, ми були на колясочці, ну, вели дуже активний образ життя. Вот, везде путешествовали. Она прожила у меня 16 лет, очень счастлива. Это была моя доча, Чебурашка ее звали. Тож каже, краща реабілітація – щира любов до тварини. Жінка вже придбала для нього спеціальні штанці із лямочками, які допоможуть Муцикові швидше освоїти інвалідний візочок. Тим часом на хеппі-енд із хвостиком у притулку чекає ще одна. Джесі, її на початку війни збила машина, її знайшли люди небайдужі, повідомили, і я її взялася рятувати. Дякуючи Валентину, в 2 кота її зробили 3 операції,
5 переломів було, і я 2 місяці її вихожувала, ну, реабілітація. Тепер вона повністю вакцинована. Лагідні білявці також шукають дбайливих господарів. Анастасія сподівається, нарешті відгукнеться той, хто почеше собачку за вухом. І скаже: «Привіт, вухань, я за тобою». Занурити дітей у казковий світ пригод, щоб залучити до читання і письма. Вінничанки створили творчий проект «Магія казок», головним героєм якого є милий дракон. Привіт, мене звати Крихітка Ді. Я маленька дівчинка-дракон. Я потрапила сюди з фантазійного світу і тепер з великим задоволенням допомагаю хлопчикам та дівчаткам розкривати в собі творчість. За ідеєю створення пурпурно-персикового чарівного створіння стоїть ціла команда. Анна Ворониця зніматиме з ним пізнавальні ролики, а викладачка української мови Марина Антоненко вестиме від його імені листування з дітлахами. В першу чергу це знайомство з самою крихіткою Ді. Далі йдуть виконання завдання для, по суті, розвитку мовлення. Тобто там ми знаходимо заняття і пошукового характеру, і, наприклад, навіть творення прислів'я, приказки, ми звертаємося до нашого українського фольклору. Під час захопливої гри дитині буде легше навчатись, сподіваються організаторки. Сьогодні українські діточки, на жаль, не мають достатньо мотивації, щоб читати та писати з задоволенням. Але завдяки проєкту «Магія казок» і завдяки крихітці Ді, ми впевнені, що вони з цим завданням впораються на 100%. Проект розрахований на діток від 6 до 10 років. Нині триває його розробка. Та вже зовсім скоро маленькі вінничани зможуть ближче познайомитися з новим казковим героєм, який народився у місті ідей.